ми вибираємо спорт, а спорт вибирає нас. Мені не цікаво, чому ні. Мені цікаво, що ти зробив для того, щоб так. Добрий день! Так, давайте, починаємо ми з того, що ми розминаємося трошки на місці. Давайте, зараз починаючи з шиї. Наклон, затримали. Наклон, затримали. Звати мене Гіря Віталій. Я вчитель фізичної культури. І з 2000 року моя додаткова робота – це тренер з волейболу. Увер. І наклончик. Все повільно виконуємо. Задача у фізкультури, ну, це більш ознайомлення з фізичною культурою, зі спортом. Щоб діти розуміли, як тримати цю осанку, що таке гнучкість, що таке сила. Ну, початкові якісь знання для того, щоб вони далі могли собі вибрати, де їм і чим займатися. Я нагадую, що наклони повинні бути повільними, спокійними, неривковими. Давайте, почнемо. Наклон, затримались декілька разів по центру і декілька до правої сторони. Да. Це не секрет, не всі люблять фізкультуру. Є діти, які не люблять, яких не все виходить. Все, що в нас виходить, це наша заслуга батьків і вчителів, а все, що не виходить у дітей, це наша недопрацьована. Або не знали, коли і так що багато ж батьків не розуміють, в який період дитині що потрібно. Поїхали. Біг. Дітям, як на мій погляд, дуже не вистачає згуртованості. Не вистачає, вони всі зараз індивідуальності. Вони кожен в собі. Вони багато хто з дітей не розуміє, коли кажеш дитині, що ну, ти ж команду підводиш. Він не розуміє, як це. Як на мій погляд, командних ігор і команди цих повинно бути більше зараз, щоб трошечки згуртувати, щоб трохи навчити дітей знаходитися у суспільстві. Все, до побачення. В цілому, в школі у нас законодательство таке, що у вчителя немає времени ні на що. Під час перерви в нас ще там і дежурство, і привичка остається за 2 секунди все з'їсти. Сидітесь. Ну і так. Ох. За столом всі троєм ми сидимо дуже рідко. Кожен, у кого є якесь час, покушав швидко і займається своїми ділами. Я вже 21 рік працюю. Це основна робота – школа, а дополнительно – це ДЮСШ, волейбол. І тренування ж починаються після того, як закінчується школа. Тобто, а у нас останній урок закінчується пів четвертого. Тобто, ну і з полчетвертої, і кожен день 3 тренування. Так, у нас дівчатки вийдемо. В нашій родині завжди підтримувався спорт. Це була цінність в нашій сім'ї. Так, ти йди в роздівалку, до дівчинок в роздівалку, давай. Ну, до дівчинок в роздівалку, все одно ти йдеш придіватися. Давай. Зараз по свисточку ви робите на місці так медленно, і потім у нас по свистку до сітки і назад. Я був чемпіоном області, був призером всеукраїнських змагань з легкої атлетики. І бажання було тренувати легку атлетику, але коли прийшовши, місця на легку атлетику тренерів було двоє чи троє.
наш директор на той час, Олександра Васильівна, вона віддала своїх півставки волейболу мені. Зараз зі стрибком. Дві руки виносимо вверх. Давай. Зі стрибком. Легка атлетика – це індивідуальний вид спорту, а волейбол – це командний. Тобто ні тактики, ні техніки, такої, як вона ставиться, я не розумію. Зовсім не розумію. Прийшлося перестраюватися. Прийшлося шукати, як це робити. Ну, всьому вчитися з чистого листа. Так, поїхали. Давай. Вдвоєм місці і вдвоєм місці і чик. Ушли в сторону, следующее пошли. Стоїмо, ждем. Юра, тут. Ні, стоп. Більше було бажання бути не вчителем, більше було бажання бути тренером. Але зараз я не жалкую ніяк, не жалкую за це, тому що і у маленькому місті я маю змогу проводити відбор. Під час уроків я бачу, у кого які є здібності. Я їх бачу в школі. Дітей, звичайно, бачу набагато більше. Звичайно, невеликий вибір, тому що це одна школа, у мене більшість. Але це одні з найкращих дітей. Не доходя от сюди метр, ви сюди пригаєте і ждете второго. І потім, як тільки сюди підійшов, ви двойний блок зробили, і один уходить, остається той, хто прийшов. Почали. Два круги робимо. Руки держимо. Вместе, в парі. Ні, в парі, віддільно не пригати. З ігрових видів з м'ячем – це одна з найшвидших прийняття рішення. Дитина має за секунди вибрати рішення з багатьох. Ті, хто залишаються і грають в основних складах, які, це інтелектуальна дуже гра. Волейбол, як і люба командна гра, дитина розуміє, що не все від тебе залежить. Тобто ти молодець, це від тебе залежить багато, але не все. Діти міста і діти з сільської місцевості – це трошки різні діти. Діти з міста вийшли, вони вже себе трошки комфортніше чувствують. Тому що вони зрані, це до нас приїхало село, або там якийсь там маленький городок. Тут, що тут? Ми вже сильніші, тому що ми місто. Більш треба пояснювати, що ви такі самі, що не бійтеся. За цим це таки більш психологічно треба працювати. Треба їм пояснювати і частіше виїжджати, і потім вони цей бар'єр зникає, вони спілкуються на рівних і все нормально. Флет вайт і какао. Флет вайт – один сахар. Між молодшою школою і старшою школою є один урок і є можливість каву попити. Тут там як не пить. Це наш майданчик, на якому ми займаємося влітку. Спочатку вони після зала вихід на пісок, вони зразу так, це вже якась зміна, вони такі з радістю, але потім, після нагрузки, вони з такою задовольствием заходять в зал. Вони вже ждуть, коли вже буде цей зал, коли вже буде менше піска, коли буде менше нагрузки. Ціль не олімпійський чемпіон. Цілі більше, як я, це здорова, нормальна людина, яка прагне до чогось. Наша задача – навчити дитину, показати, який шлях до цього. І як найбільшим своїм досягненням я рахую не те, що діти грають за збірну України. Навіть якщо він не спортсмен, він у житті себе знаходить у різних спеціальностях. І вони в своїх колективах займають лідерство завжди. Це у нас наші газетки. Статті з 93-го року, коли я ще був у школі. Тут теж були вже, тоді ще я на борцовському татамі, це 93-й рік, це я боровся. Багато тут різних. В основному це те, що ми були на яких змаганнях, де були, що зайняли, які місця, так. Були тут кое-які запорожські газети, це ще, бачите, це ще не вирізані, або деякі вирізані, були некоторі запорожські вирізки, більшість це наша районна газета, там, де ми постійно трошечки висвітлюємо свою діяльність. Найвищим досягненням було п'яте місце в Україні, в фіналі.
І у дівчат, і у хлопців, ну, у вищих дивізіонах на даний, ну, за цей час у мене всього виходило 4 чоловіка. Троє хлопців, одна дівчина. Ну, це приємно. Щоб поставити задачу якусь вище, треба фінансування, і фінансування не на один рік. Тому що ну, результат, який навіть йде на дитячу лігу України, або там, чи на якісь замашками на зборну, на збірну України, що то, тут повинна бути системність. Тут повинна бути системність у надходженні фінансів. Що я, і діти, і батьки їхні повинні розуміти, що ось дитина почала виходити на якийсь рівень, ну, треба зібрати команду, треба її обкатати, накатати, вложити в неї, а потім з неї щось брати. А у нас, ну, ніхто, я навіть зараз, я так думаю, дуже мало такого є, де є системність у вкладанні у дітей. Всім треба зразу результат. Зразу не буває, що вони зразу всі послушні, а потім послушні. Я дякую Богу за те, що мене жінка розуміє те, що для мене це важливо, і мені це подобається, і тут я можу себе, ну, реалізовувати. Мені це цікаво. І тому десь йдуть на поступки, десь чомусь мені пробачають мені мою відсутність. Я, звичайно, намагаюся весь той час, який у мене є, проводить його максимально там у колі друзів, у колі сім'ї. Я себе рахую, ну, багато, я багата людина. У мене є все. У мене є сім'я, у мене є робота, у мене є багато друзів. Мене поки що все влаштовує. Тобто його тренування, його здобутки, я завжди радію, тому що він виграв і привозить разом з дітьми, крім перемоги, здобутки, гарний настрій, тобто є до чого. Що досягати, є мета. Все ж таки, і діти задоволені, і тренер задоволений, і я задоволена. Дитина з великим задоволенням кожного дня вона ходить на тренування. Кожного дня. Тобто так, як це робить старша група. А це ось трошки медальки, чуть-чуть. Трошки так для себе теж така пам'ять. І дитина вже в цьому році теж вже заробила вже свою першу медальку. Ну, я думаю, це тільки перша. Все буде нормально.